У Львові розширюють кількість платних паркозон. Щоправда, мешканці центральної частини міста проти платити за паркомісця біля своїх під'їздів. Назар Козак мешкає на вулиці Куліша. Нарікає, скоро не буде де ставити машину. Довкола тільки платні паркінги. Навіть при вартості 5 гривень за годину в місяць набігає кругленька сума. Це виходить за добу скільки? Ви якось 120 гривень. Місяць? 3-300. Десь плюс-мінус 3-300. Але вони говорять, що з 8 вечора до 8 ранку вони повинні платити. Але знаків додаткових інформаційних немає, вони не встановили їх. Гамірно і на вулиці Гоголя. Тут місцева громада також усіляко перешкоджає комунальника встановлювати нові дорожні знаки та наносити розмітку. Після виклику поліції підрядники поїхали геть. У мене зарплата в районі 6 тисяч, більше половини зарплати віддавати за стоянку, яка не буде забезпечувати зберігання мого автомобіля. Я знаю, що я ставлю машину в межах видимості камери, яку поставлено за кошти жителів, і відповідно я бачу завжди з вікна, де моя машина. Гоголя, Медова, Куліша, Драгоманова, Лисенка, Костомарова та низка інших вулиць з 1 вересня мали б стати платними паркозонами. Тендер на обслуговування виграв оператор паркування «Львівавтодор». Це був конкурс в травні місяці, в квітні ми підписали договір. Відповідно, пройшли всю процедуру погодження паспорту у поліції. Багато маємо вулиць, вже порядка до 50 паркозон ми маємо у місті Львові. Нові паркувальні майданчики на центральних вулицях погоджували, зокрема, і депутати міськради. Однак пільгових тарифів для мешканців чомусь не розглядали. Депутатський корпус за це проголосував. Я не впевнений, що всі досконало зрозуміли проблематику даного питання, але вони проголосували. І тепер люди мають з тим жити. Мешканці ж вулиць, на яких вже погодили нові платні майданчики, вже написали колективне звернення до ратуші, також підготували електронну петицію, вимагають прописати процедуру безкоштовного паркування під будинками для мешканців. Віталій Кубліков, Роман Миленький, Західнет новини.